про постачання зброї не тільки від Штатів, а й від Євросоюзу. Поговоримо зараз з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. Пане Михайло, вітаю вас, добрий вечір, слава Україні. Добрий вечір, героям слава. Ну, в першу чергу, от щойно я, бачите, розповів про цей перелік надходжень зброї від Сполучених Штатів, але в мене от зараз перед очима ваш пост сьогоднішній у Твіттері про те, що так, дійсно, Європа постачає нам зброю, але не зовсім ту, яку треба, а яку нам треба саме від Європи. Розшифруйте, будь ласка. Дивіться, нам будь-яка зброя, яку нам сьогодні поставляють наші партнери, безумовно потрібна. Вся зброя, і джавеліни, і стінгери, і стрілкова, стрілецька зброя, і бронежилети. Все, що нам поставляють, ми за це дуже вдячні, і це нам дуже потрібно. Тому що війна, ви бачите, вона йде дуже інтенсивно і в повномасштабному обсязі. Але президент про це, президент Володимир Зеленський, неодноразово говорив, що для того, щоб ми таки зламали ворога і дійсно вийшли на оперативно-тактичні переваги, нам потрібна трошки більш важка зброя. Це перш за все артилерійські системи і снаряди 155-152 міліметри. Це дуже, скажімо, важливо для того, аби деблокувати наші міста і викинути ворога за межі нашого кордону. Це ключове. Далі, нам потрібно дуже велика кількість танків та бронетранспортерів. Танків Т-72 чи аналоги. Безумовно, коли я кажу кваліфікацію бувшого Радянського Союзу, то безумовно будь-які аналоги західні, вони нам підійдуть теж. Нам потрібні ПВО-системи для того, щоб, дивіться, кожен день ми очікуємо, кожну ніч ми очікуємо, що почнуть знову бомбити наші міста, наші села. Вони говорять, я маю на увазі, Російська Федерація говорить про те, що це знищення і руйнування йде військової інфраструктури. На самій справі руйнуються і мирні поселення, і житлові квартали, і цивільна інфраструктура. Тому нам потрібно ПВО, нам потрібно дальні і середньої дальності ПВО. І ми хочемо, партнери нам в цьому допомагали. Чому? Тому що я про це вже неодноразово казав, що Росія – це мілітарна країна, вона вкладала дуже багато грошей в військові технології, вона вкладала там левову частку свого ВВП в це і таке інше. Ми вкладали в добробут громадян, в інфраструктуру. І тому нам сьогодні, щоб зберегти добробут інфраструктуру, щоб ми не отримали всю зруйновану країну, бо росіяни, вони ескалують постійно, нам потрібна оця тяжка зброя, ПВО. Крім цього, нам потрібні літаки для того, щоб остаточно закрити небо. Ми його вже практично закрили, але нам потрібно ще додаткові літаки, які дозволять нам закрити його вже остаточно. От про це я завжди підкреслюю в своїх текстах чи там твітах. А президент про це говорить публічно постійно, і коли звертається і до парламентів, і веде там перемовини на рівні прем'єр-міністрів, президентів інших країн. Ну, а разом з тим я розумію, що така зброя надходить, але все ж таки є певні терміни, от які нас, ну, я маю на увазі Україну, не дуже влаштовують, тому що відтерміновані оці постачання. Я правильно розумію? Проблема, якщо ми хочемо зберегти Україну такою, як вона є, якщо ми хочемо зберегти, для нас принципово, і ключове – це люди. Ну, ви ж розумієте, що заради людей все робиться. Ми не можемо втрачати просто цивільних громадян, тому що хтось хоче провести деукраїнізацію. Да? Ну, комусь там щось говорить, знищити громадян по принципу того, що вони громадяни України. Тому ми хочемо зберегти якомога більше людей. Для цього нам потрібно якомога швидше отримати цю зброю. Да? Це не може бути місяць, два, три, чотири. Бо безумовно ми витримаємо всі ці терміни. Ми можемо воювати, тому що ми за свою свободу, за свою землю воюємо. Безумовно ми витримаємо все. Але питання в кількості і ціні, яку ми за це заплатимо. Тому ми хочемо, щоб нам допомагали сьогодні, а не завтра чи післязавтра. А розуміючи, що європейська чи американська бюрократія, вони трошки повільні, бо вони не звикли до такої інтенсивності боїв, не звикли до такої інтенсивності війни. Тому ми хочемо їм пояснити, що кожен день це кільканадцять людей, які загинули, які не будуть бачити завтра життя, які не будуть бачити небо завтра. Тому ми хочемо, щоб наші партнери зрозуміли це.
Ми не робимо це тому, що хочемо обов'язково воювати якомога сильно. Так? Ні, ми хочемо воювати і будемо воювати якомога сильніше. Але ми хочемо, щоб це було сьогодні. То тоді ми збережемо в країні набагато більше всього, що ми побудували. І збережемо практично всі свої життя. Ну і ще одне питання важливе, насправді, яке турбує, я впевнений, кожного з нас, і вас так само, і президента впевнений, так само в одну з перших таких черг. Звичайно, це про ядерний удар, тому що я пам'ятаю буквально тиждень, там, можливо, два тому, ці розмови якось точилися, знаєте, серед експертів, то зараз оці взагалі слова, які важко уявити, з'явилися в риториці президента. Хочу спитати про те, яка робота відбувається, яка комунікація відбувається з європейськими партнерами в перемовинах, чи це піднімається, як захистити Україну в разі ядерної атаки? Безумовно, ці питання піднімаються на найвищому рівні, президент піднімає, ми піднімаємо ці питання, на будь-якому рівні в Україні піднімаються. Розумієте, в чому справа? Всі побачили, що Російська Федерація – це країна, яка не керується логікою, да? І вона керується емоцією і емоцією негативного штибу. Тобто ця емоція руйнівна. І вони сьогодні якби закусили у діла, як кажуть, і хочуть знищити Україну за будь-яку ціну. І в цю ціну вони вкладають все, вони поставили вже все на кон. Тобто і репутацію свою, і добробут свій, і економіку, і фінанси, і навіть рубль свій, да, поставили. Тобто вони все вкинули в війну з Україною. І безумовно, як козир останньої надії, вони можуть використати і хімічну зброю, тобто будь-яку ОМП, будь-яку зброю масового ураження. Да? Тобто це може бути і хімія, і біологія, і навіть тактична ядерна зброя. Тактична ядерна зброя, вона нам зруйнує, наприклад, там, квартал в будь-якому населеному пункті. Да? Тобто це буде багато знищеної інфраструктури. І ми про це кажемо нашим партнерам. Давайте про це думати, давайте превенцію. Що таке превенція? Це більш потужні санкції, це більш потужна зброя. Тільки за рахунок цього ми можемо запобігти трагедії. Бо ви потім будете нам казати, завтра, да? Будете казати, що як це ми допустили нову Хіросіму, чи як це ми допустили нове Нагасакі. Да? А навіщо ви хочете допустити це в центрі Європи? Це ж очевидно. І ми про це з партнерами постійно говоримо. Давайте все ж таки говорити не про майбутнє, ох, як ми могли запобігти цьому. Давайте це зробимо. Давайте зброю, давайте можливість, давайте санкції і таке інше. Президент про це постійно говорить, про це говорить, ми публічно про це говоримо. Безумовно, ми рано чи пізно, ну, хотілося б рано, хотілося б вже завтра мати конкретні запобіжники проти можливості Російської Федерації використати будь-яку зброю. Пане Михайле, будь ласка, не відключайтеся. Одне є повідомлення для наших глядачів, адже зараз у Києві повітряна тривога. Ми маємо про це повідомляти, навіть от під час розмови з нашими гостями ефіру. Тож, друзі, будь ласка, не нехтуйте цими сигналами, негайно прямуйте в укриття, в Києві оголошена повітряна тривога. Ну, і, давайте я вас підтримую. Я хочу сказати, щоб люди не думали, що вже перемога в нас, і що можна не звертати уваги на всі повідомлення про небезпеку. Особливо небезпеку. Росія воює з нами тільки крилатими ракетами і авіацією. Будь ласка, дуже і дуже бережіть себе. Ви нам всі потрібні. Ми хочемо, щоб ви всі були живі. Тому не витрачайте навіть на роздуми часу. Просто беріть і йдіть в сховище, де ви можете пересидіти цей час. Бережіть себе, будь ласка. Дякую вам за підтримку. Впевнений, що, ну, знаєте, ваші слова авторитетні. Я впевнений, що прислухається багато людей. І ще одне питання. Ви член перемовної групи української. Звичайно, останній такий суттєвий, вагомий раунд був в Стамбулі. Звичайно, він приніс неабиякі успіхи, і бачимо і відведення угрупування від Києва, і взагалі з півночі України. Чи є взагалі перспективи на якийсь такий, знову ж, вагомий і суттєвий раунд наступний? Коли він взагалі може статися? Переговори мають іти. Про це говорить президент, ми цього дотримуємось. Чи буде якесь проривне щось? Росії треба просто усвідомити, що успіху, на який вони претендували спочатку, не буде точно. Вони мають зрозуміти, що Україна набагато сильніша, ніж здавалось.
І тому, певно, вони мають зрозуміти реальність, в якій вони вже знаходяться, в якій вони будуть знаходитись далі. Після цього переговори будуть іти більш конструктивно, набагато більш конструктивно, як тільки Росія все це зрозуміє. Я думаю, що, на жаль, сьогодні в нас час, коли маємо очікувати якусь потужну бойову боєзіткнення на Донбасі. І після цього, певно, вийдемо на нові якісь рубежі в переговорному процесі. Дуже тяжко на це все дивитись, тому що ми розуміємо, що це все жертви. Жертви, які абсолютно не є вмотивовані з нашого боку. Ми захищаємо свою країну, не вмотивовані вони з боку Російської Федерації, яка просто прийшла в чужу країну, придумала якусь назву, спецоперація, для того, щоб бомбити і вбивати цивільних громадян масово, масштабно. І для нас це не зрозуміло, і коли ми на переговорах про це кажемо, ви маєте зрозуміти. Це не питання, що ви хочете, це питання, що ви це хочете в чужій країні, серед чужих людей. Ви для нас ніхто, ви прийшли до нас, і ви нам свої правила якісь хочете тут запровадити. Це неможливо. Ну, це є питання, які ми піднімаємо на переговорах. Я думаю, що наступний раунд буде дуже тяжкий з урахуванням того емоційного стану, в якому зараз знаходиться наше суспільство. Воно взагалі правильно оцінює всі події, які відбуваються в Україні. І воно дуже негативно ставиться до такої країни, як Російська Федерація. І ми маємо на це зважати. На це зважає президент, безумовно. Він керує процесом, в тому числі переговорним процесом. І ми отримуємо все, що нам необхідно для наступного раунду. Я маю на увазі директиви від президента, да? І ми будемо їх дотримуватись. Переговори будуть іти, вони сьогодні йдуть в онлайн-форматі з точки зору підгруп, юридичної, дипломатичної, військової і таке інше. Але я хочу ще раз сказати, що все залежить від того, наскільки неадекватною буде залишатись, на жаль, Російська Федерація далі. Якщо вони трошки почнуть дивитись навколишній світ, бачити, то тоді, можливо, ми вийдемо на якесь порозуміння. Часткове. Безумовно, порозуміння такого фундаментального з Російською Федерацією в Україні ніколи не буде. Ну, а от зміна риторики певної їхньої з приводу якихось рішень подальших, з приводу цілей от цієї спецоперації, як вони це називають. Чи ви вбачаєте, чи Офіс Президента, чи перемовна група вбачає в цьому якісь гачки для того, що їхня позиція, можливо, трошечки змінилася, вона вже, можливо, не така категорична саме для перемовин? Ну, безумовно, коли 52 дні йде війна, позиція зміниться, правильно? Тому що ти ж розумієш, що всі понти, які були спочатку, вони всі недієві. Тобто ти взагалі не розумів, що таке Україна, коли починав спецоперацію. Ви взагалі не розуміли, що це за країна, яка в неї армія, який в неї народ, як люди будуть сприймати ваш прихід сюди. Безумовно, 52 дні ефективної, підкреслюю, ефективної оборони, яка завдає... Ну, просто колосальну шкоду російській армії, яку там називали там другою, да, в світі. Це і репутації Російської Федерації, в тому числі репутації зброярні Російської Федерації. Це все, безумовно, накладає відбиток на те, що вони розуміють. Це перше. Друге, це, безумовно, в Російській Федерації сьогодні є і партія миру, і партія війни. І постійно є якісь заяви і з одного боку, з іншого боку. Це вже внутрішній конфлікт. Вони між собою не можуть узгодити, як вони бачать подальший розвиток подій. І це добре. Хай вони між собою з'ясовують стосунки. І третє, це оця зміна назви спеціальної операції. Бо, безумовно, спочатку це була глобальна спецоперація, якась там з придуманими філософськими навіть темами. Да? Денацифікація. Безумовно, вони вже по-іншому там називають цю спецоперацію. І вона буде коригуватись, назва. Тому що вони починають розуміти, що Україна – це інша держава, це не Росія, це взагалі інший світогляд, взагалі інша цивілізація, це Європа. Це свобода, перш за все, це конкуренція, це можливість вибору того, чого нема в конфігурації Російської Федерації. Ще один момент. Звичайно, це тема дуже болюча для всіх нас. І от якраз я сьогодні спілкувався на цю тему і з помічником мера, і з людиною, яка безпосередньо має доступ до військової складової. Це тема Маріуполя.
Чи от тема евакуації звідти мирних мешканців якось, чи вона планується підніматися на тих же перемовинах, чи вона піднімалася? І взагалі я розумію, що Офіс Президента так само в першу чергу працює над нею. Але чи є якісь в цьому плані кроки, хоча б мінімальні? Офіс Президента постійно займається тим, щоб добитись можливості вивести наших людей з будь-якої території, де йдуть активні інтенсивні бойові дії. Маріуполь був в центрі уваги і є в центрі уваги нашої. Герої. Маємо розуміти, ми місто герої. От всіх, хто там є, це герої. Безумовно, ми хочемо вивести звідти людей, цивільних громадян, перш за все. І зрозуміло, що для росіян це місто, яке... символи, які треба, і вони точно не хочуть медикаменти, завести туди прокування, вивести відтуда будь-кого, дітей навіть. Чому? Для них це символ, Росія є символами сьогодні. Вона хоче вбивати все, що для нас дороге. І тому для них Маріуполь – це кістка в горлі. Вони будуть нищити його. Вони сьогодні вже на 90% знищили це місто. Але вони хочуть його зрівняти з землею. Тому що це для них, ну це якби, розумієте, що це поразка? Там на віка. От вони свої там зібрали орду всю, да, там, я не знаю, скільки там вони там, тисячі, там, десятки тисяч своїх військових, і не змогли взяти місце, звичайне українське місце. Для них це символ краху імперії під назвою Російської 21-му сторіччі. Ну так, ви праві. Це дійсно так, і вони намагатимуться за будь-яку ціну таки здолати опір, але впевнені, що опір там наш міцний і що ми зможемо протистояти цьому. Дякую вам, дякую, я хочу, що... Я хочу тільки сказати, що ми дуже пишаємось хлопцями з Маріуполю. Ну, це просто щось невирогідне. Я впевнений, що захист Маріуполя увійде у всі підручники взагалі для військового мистецтва і в усі підручники українські так точно. Дякую вам, дякую, що знайшли час поспілкуватися, дякую за ваші відповіді. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, щойно був в ефірі «Київ Ньюзруму».